17 червня під будинком міської ради з'явився Ласло Ласлович, який розмістив на плакаті свої претензії щодо рішення Верховного суду, звинувачуючи прокуратуру, суд і міську раду у зловживанні. Звичайно, коли ми зустрілись вівторок ранком, я почув ту позицію, яка бентежить пана Івана. І була у нас зустріч у моєму кабінеті, де прозвучали деякі претензії щодо рішення суду. Не зрозуміло було мені, якщо є претензія до, якщо є рішення Верховного суду, тоді чому під будівлею міської ради він протестує. Було встановлено, що у 2005 році сесією Берегівської міської ради було передано 16 соток земель місцевій мешканці з порушенням чинного законодавства. Зараз за касаційною скаргою вже відповідача по справі відкрито Верховним судом касаційне провадження і призначена справа до розгляду. Справа йдеться про 16 соток землі, які були оформлені на сільськогосподарські цілі. І після оформлення генерального плану цієї зоні, в майбутньому планується аквапарк, звичайно, дуже багато про це говориться і дуже багато є запитань, чому ці земельні ділянки навколо аквапарку тепер стали предметами спорів і звичайно, спекулянти, які хочуть заробити на продажу чи на обміні цих земельних ділянок, зазвичай затягують людей, простих людей до неприємностей. На гучну заяву пенсіонера міський голова Берегова відреагував миттєво. Пообіцяв вирішити це питання вже на найближчій сесії міської ради. 16 соток і акт на ці 16 соток суд скасував. І пан Іван просить, вимагає від нас, щоб по справедливості надати щось таке йому ці земельні ділянки, але ми маємо можливість надати тільки на обслуговування жилого будинку. Про це ми домовились. Ми отримали від родичів пана Івана заяви на отримання цих земельних ділянок. І ми будемо спочатку оформляти за міською радою, десь орієнтовно під кінець цього року зможемо і надати йому ці земельні ділянки. Як розповів міський голова Берегова, земельну ділянку мітингувальник отримає. Золтан Баб'як пообіцяв вирішити це питання до кінця поточного року. Не вийде так, що пан Іван захоче цю земельну ділянку чи обмінювати, чи продавати, залишить він собі і своїй родині. Я рахую так, що ми домовились, під кінець року ми підведемо підсумки, і я зможу і вам, і шановним глядачам доповісти про дійсний стан справ. Тобто, на мій погляд, спір вичерпаний на даному етапі. Ми маємо виконати свої обіцянки, і буду просити, звичайно, і земельну комісію, і депутатський корпус підтримувати дане питання. Також, за словами міського голови, земельні ділянки будуть надані жителю Берегова без можливості подальшого переоформлення або продажі.